Це є 200 гривень. Вакансія волонтер. Зарплата 4500 гривень. Такі оголошення з'явилися на ринку праці. Фонд збирає гроші на дітей загиблого учасника війни. Телефонуємо туди. Та ще зарплата там вказана, це вона актуальна? У нас є компенсація 20% відібраних коштів. Волонтер – особа, яка має працювати безкоштовно. Адже ми жертвуємо гроші в скриньку на людей, які потребують допомоги, а не на чиють зарплату. Чому фонд порушує закон, ми вирішили запитати. Кошти збираються в цю скриньку, тобто і акти, тобто всі кошти вписуються кожен вечір в акти. Тобто кількість зібраних коштів вписується в акт. А волонтерам дається частина звідси? Так, волонтерам віддається від зібраної суми компенсація в розмірі 20%. Ну, ви знаєте, що це незаконно? Ну, я не знаю, тобто я цього не знав. Це обговорено з батьками, тобто з батьками, і то з відома батьків, тобто видається ці 20%. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що йдуть гроші на зарплатню волонтерам? Прошу? Я не знаю. Благодійні фонди мають право виділяти 20% на адміністративні потреби від загальної суми усіх зібраних грошей. З цих 20% частина може йти для винагород волонтерам. Всі кошти мають бути обліковані. Кладається на банківський рахунок. Людина, яка працює на цивільно-правовій чи на трудовій угоді в фонді, отримує заробітну плату або винагороду саме з того рахунку. А от про щоденну винагороду зі скриньок в законі нічого. Та голова фонду «Дітям героїв» Андрій, мабуть, про закон таки знає, бо несподівано почав заперечувати слова свого менеджера. Йдеться про загальні зібрані кошти. Ну, а нам ваш працівник сказав, що з кожної скриньки волонтерові після перерахунку дається 20%. Гроші видаються волонтерові пропорційно, так, приблизно 20%. Вони не віддаються зі скриньки, вони віддаються взагалі з коштів. Волонтерські організації попереджають, вірити таким благодійникам не варто. Ми збираємо на такого хлопчика. Це означає, що з тої скриньки не може бути взято ні копійки на щось інше. І щоб вам не казали, це буде означати, що конкретно в цього хлопчика ці гроші були вкрадені. Фонд збирає на страховку для дітей загиблого героя АТО, яку вони мають право отримати в повноліття, тобто через 9 років. Фонд сам звернувся до жінки, а скільки їй мають зібрати коштів, вона так і не знає. Христина Шевченко, Олег Кухар, головні новини Львова.